У відкритому чемпіонаті області з легкої атлетики заявлені майже всі дисципліни, що включає легка атлетика в закритих приміщеннях. Не змагаються учасники тільки у стрибка з жердиною, розповідає головний суддя змагань Руслан Савченко. У нас нема спеціалістів і ніхто не стрибає, а так всі бігові 60, 200, 400, 800, 1500, 3000 метрів, біг з бар'єрами, стрибки висоту, довжину. Учасник змагань Смольницького Олег Лузінов на чемпіонаті побив свій особистий рекорд. 60 метрів 7,0 секунд і сьогодні стрибнув довжину 6,11 по лічному рекорду. Олег Лузінов додає, хоче досягти таких результатів у легкій атлетиці, як Осейн Болт, спортсмен з Ямайки. Його рекорд 9,58. 100 метрів, 19-19, 200 метрів. Учасник змагань Максим Іванов навчається Кам'янець-Подільському військовому ліцеї. На дистанції біг з перешкодами 2000 метрів здобув перше місце. Хлопець каже, у цій дисципліні є свої особливості. Триматися групкою, вміти техніку знати, як перестрибувати бар'єри, коли, де ускорятися. Так, прям, щоб знати якусь техніку, не знаю. Просто бігти, триматися разом. На дистанції 800 метрів перемогу здобуває Юлія Онопріщук. Дівчина мріє пов'язати своє життя зі спортом. Спорт – це для мене все життя, це, не знаю, це здоров'я. Я з дитинства мрію стати вчителем фізкультури, і для мене спорт – це все. На цих змаганнях відбувся відбір у збірних Хмельницької області з легкої атлетики, розповідає Руслан Савченко. Тут відбираються учасники, які будуть приймати участь в складі збірної команди області на чемпіонаті України. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.